Олег Рибачук, голова громадського об'єднання «Центр спільних дій» на зв'язку з моєю студією. Пане Олеже, доброго вечора. Дякую, що ви з нами. Отже, президент Байден дав інтерв'ю CNN, розставив перед самітом НАТО, так би мовити, крапки над «і», якщо можна так сказати. Говорить, що пропонував президенту Зеленському гарантії безпеки від Сполучених Штатів на кшталт, який зараз має Ізраїль. Але, звісно, після того, як бойові дії будуть припинені. І говорить про те, що поки що немає спільного рішення щодо майбутнього членства України в НАТО. Як розцінювати такі заяви? Як хороший знак чи як чергову відстрочку для України на невизначений термін? Ну, взагалі, я в житті оптиміст, і поки що життя мене в цьому не розчаровувало. Тому я проголосую за хороший знак, тому що мені зрозуміло, я знаю настрої в Вашингтоні, зрозуміло, що питання України – це вже давно не питання тільки України, це питання світового порядку, це питання гарантії безпеки, це питання боротьби демократії, автократії, з чого починав, власне, своє президентство Байден. І тому я б тут наголосив би на тому, що нам потрібні гарантії безпеки до моменту вступу в НАТО. Тому що уявимо собі, що так, ми там здихалися москалів, немає їх на нашій території. Навіть якщо ми уявимо собі, підписуємо мирну угоду, у нас нема жодних гарантій того, що до нас не буде прилітати. Ми ж це розуміємо. А така гарантія, про яку говорить Байден, мені просто цікаво, що вона означає. Чи вона означає, що у випадку підписання мирної угоди, чи там оформлення цієї угоди таку, як там Ізраїль отримує на 10, кожних 10 років. Щоб наші глядачі розуміли, в чому суть гарантії безпеки Сполучених Штатів для Ізраїлю. Там американські солдати теж не воюють, але найсучасніша техніка, найсучасніші там технології, зокрема, космічні, електронні і саме основне – гроші. Ізраїль там кожних 10 років отримує умовно декілька десятків мільярдів гарантованих коштів, які закріплюються в бюджеті США, і тому Ізраїль почуває себе досить впевнено. В українських реаліях, чи це буде так працювати, треба сказати знову, що там ще інші країни – Німеччина, Франція, Велика Британія – готові нам надати подібні гарантії. Але що мене не влаштовує, я думаю, українці взагалі не влаштовує, це спроба представити ці угоди як альтернативу членству НАТО. Ні, не альтернатива. Ми розуміємо, насправді, що багато експертів так і розцінюють, що це альтернатива, деяке відстрочення, яке може потім бути подане під меседжем: у вас є гарантії безпеки, навіщо нам НАТО? Вам НАТО. У вас є гарантії безпеки від ядерних держав, навіщо вам НАТО? Розумієте, да? Ну, я зразу там почну згадувати Бухарестський саміт, на якому я теж був, і там фактично всі ядерні держави дали нам гарантії. І зрозуміло, що в даному випадку ні Захід не хоче повторення Бухарест-2, ні для України це не є прийнятним. Але, ну, будемо реалістами, тому що ми трохи якось перегріли очікування. Ніхто ж не очікував від Вільнюсського саміту запрошення України. Ми хотіли зрозуміти логіку дій, бо після Бухарестського пройшло там скільки часу? З 2008 по 2000 пройшло там півтора десятка років, і фактично нічого не робилося для того, щоб Україна і США зближувалися. Заявили про політичне рішення. Про політичне запрошення України до НАТО. Це було, ну, таке, знаєте, найвище очікування і найкраще. Потім говорили про можливу пропозицію вступ в НАТО після завершення війни без ПДЧ. Зараз говорять взагалі, що буде там три напрямки. Один напрямок – це постійна підтримка. Другий напрямок – створення Ради Україна-НАТО. І третій – обіцянки… Це Генсека НАТО. Генсека НАТО цитуєте, правильно? Так, так, так. Але зараз ми бачимо, що пропозиції поступово знижуються. Чи не так? Ні, для мене це не знижується. Політично оцей Рада Україна-НАТО – це дуже важливо. Тому що такі ради – це країни, навіть які проходять ПДЧ, вони не мають. Це ти отримуєш таку раду після проходження ПДЧ.
Тобто це дуже важливо, бо це політичне рішення. З точки зору гарантування військової фінансової підтримки теж фактично вони всі одностайні в тому, що вони готові гарантувати нам фінансову підтримку, тільки ми з вами на це дивимося і уявляємо собі, не дай Бог, президентом знову стає Трамп. Я собі уявляю, як він нам буде гарантовано робити підтримку. І взагалі, при таких словах гарантія, коли міняються політики, міняються уряди, міняється кон'юнктура в світі, то ну, нічого гарантованого, крім 5 статті НАТО, нам не може давати безпеку. І то не факт. Але в чому Байден правий? Ну, слухайте, ну, давайте чесно скажемо, ми реально не готові. У нас НАТО – це військово-політичний союз. З точки зору військових, ну, ми блискуче пройшли тест. Але з точки зору політики, як у нас влаштований сектор безпеки? Чи є у нас громадянський контроль над військовими? Чи у нас ті органи, які створюються для там боротьби з корупцією, чи вони там чесні конкурси проходять? Чи ті структури, які мають закупати озброєння, там уже зараз говорять про корупційні ознаки, бо їх очолюють люди з сумнівною репутацією. Тобто, чи є таке десь одна країна НАТО, де один чиновник там адміністрації президента чи офісу міг контролювати всю правоохоронну систему? Ну, вони ж знають дуже багато. Ми ж думаємо, що ми такі там хитрі, розумні, ми зараз трошки давимо на патетику, на відчуття там того, що ну, ви нам винні, ми за вас воюємо, але воюють люди одні, а розставляють своїх людей на якісь схеми, на прибуткові організації, зовсім інші люди. І це питання треба давати відповідь. Буде у нас незалежна судова система? Буде у нас реальна боротьба з корупцією? Буде у нас громадянський контроль? Буде у нас гарантована вільна преса? Це все надзвичайно важливо для нас. Пане Олеже, я вас почула, я зрозуміла вашу думку, але я от хочу нагадати глядачам, а ви цю історію безперечно ж знаєте, що вперше в Україні серйозно почали говорити про вступ НАТО ще у 2002 році. Засідання РНБО, це при президенті Кучмі було, до речі, я хочу сказати. Після того, як... І президент, і прем'єр Янукович, я бачив цей документ, прем'єр Янукович підготував по щорічний план інтеграції України в НАТО. Я цей бачив цей документ. Так, злякалися теракту у Сполучених Штатах 11 вересня. Майже через рік у травні відбулося з РНБО, де Україна врешті артикулювала, що НАТО було б непогано. Але з того часу, з 2002 року по 2023, це вже 21 рік пройшов, у нас весь час ці коливання в НАТО, не в НАТО. Від кожної влади, від кожного президента це залежить. Ситуація змінюється. І мені здається, що тут питання не в корупції і не в тому, який контроль над Міністерством оборони має цивільний чи військовий. От мені здається, що все залежить від втручання Росії в нашу внутрішню політику. Погоджуйтеся зі мною. Так, але добре, але давайте трошки розшифруємо більше. Коли прямі агенти ФСБ займають високі посади, ледве не на рівні першого заступника Служби безпеки. Ви знаєте, всі ці прізвища. Це безпековий сектор. А хто за це відповідає? А чому це можливо? Де наша контррозвідка? Чому це можливо? І скільки ще таких речей ми не знаємо? Ну, тобто, ну, треба розуміти, що насправді, коли там Байден говорить, чи на Заході висловлює ці застереження, то мова йде про саме про ось це, про це сектор безпеки. Про громадську думку, в чому тут небезпека є? Це та небезпека, про яку я в свій час розумів, коли я ще після помаранчевої революції був віце-прем'єром з питань європейської інтеграції. І тоді, коли була колосальна хвиля підйому, після Кучми, після Януковича, українське суспільство просто декларувало прагнення бути в Європі. А у відповідь ми чули глухий, холодний душ. Нічого, нам навіть не хотіли говорити ні про яку асоціацію. Ми були сусідами. І на питання, ну як же далі, дайте нам якусь можливість, як політичному керівництву, суспільство хоче, треба дати сигнал. Бо якщо політики приходять до влади, і політики обіцяють там привести Україну в Європу, а Європа каже, не наразі, не на часі, то маятник качається, і ми отримали Януковича знову, вже президентом. Дуже велика загроза того, що якщо будуть топтатися на місці, оце... давати незрозумілі сигнали, говорити про відкриті двері, яких ніхто не може побачити, то в Україні громадська думка може
захитнутися. І мова йде про те, що отой підйом, який зараз є, така величезна підтримка членства України в НАТО, якої не було, от в ті часи, про які ви говорите, там менше 30% українців підтримували НАТО в часи Кучми, там, і навіть під час помаранчевої революції. Так, слухайте, ну, Юлія Тимошенко була проти НАТО, вони там придумували якусь тему, типу, європейська система безпеки. Ряд політичних парламентських фракцій. А можна я пряме питання поставлю, пане Олеже? Можна провести, зробити такий маркер? От хто з українських політиків був проти НАТО, той проросійський? Ну, мені важко назвати було б свободу проросійською, але реально свобода була дуже обережна з НАТО, і мені важко там, Тимошенко, вона була... Вона вела себе незрозуміло. Вона тоді проігнорувала підтримку Грузії. Але я точно знаю, що це популісти. Коли людина політик популіст, вона дуже дивиться на громадську думку. От як зараз громадська думка за НАТО, то, я думаю, і Юля була б зараз за НАТО. А тоді такий тип політиків і тоді ті політичні сили, праві, наприклад, як Свобода, вони взаємодіяли з правими в Європі, які просто були союзниками Росії. Я про це, партія Свобода в Австрії, це просто неофашистська партія. Я на прямих ефірах у Савіка Шустера спорив з свободівцями. Друзі, ви взагалі в геополітиці якісь нульові. Але я добре пам'ятаю, що тема підтримки НАТО після Помаранчевої революції, вона не існувала. Тобто вона була, підтримка НАТО була дуже мала, і політичні лідери її не піднімали. Ющенко намагався, але він, по-перше, був один, по-друге, він у внутрішніх чварах застряг. А по-третє, українці вже були ним роздратовані, і тому, якщо ти кимось роздратований, а той хтось пропонує, то ти виступаєш проти того, що пропонується. І Буш тоді намагався педалювати цю націю. Одним словом, ми той екзамен не пройшли, але маємо зробити висновки. Ми не пройшли того, екзамен, що який? У 2008 році, коли Бухарестський саміт був, чи який екзамен ми не пройшли? Так. Ну там тоді взагалі була, якщо ви нагадати глядачам, там було просто розбрат між Тимошенко, Ющенка, Яценюк як спікер підписав, це був лист трьох, проте це був дуже такий образливий лист, фактично, де ми намагалися зняти тему того, що в українській владі є розбрат. Ну, але на Заході точно розуміли, але тоді аргумент був того, що цю думку не підтримує українське суспільство. І це було теж правильно. Громадська думка в ті часи, там, ну, я не пам'ятаю точні цифри, але там в межах 30-35% було. І українці тоді не підтримали. Зараз, я знову наголошую, в чому небезпека, що зараз колосальне. Українці зрозуміли, що воювати одному важко. Ми хочемо бути в альянсі, ми декларуємо це бажання. Політичні еліти з різних причин, я не думаю, що вони так уже глибоко в душі віддані, ну, зокрема, там, таке вище політичне керівництво, віддані у всьому інтересам НАТО, але їх просто життя змушує. А українці, бачачи, що твориться, в чому перевага НАТО, що Росія не наважується чіпати країни, які є в НАТО, українці зараз цю ідею підтримують. Я кажу про те, що трапиться, якщо НАТО цей момент промямлить, знаєте? Якщо скажіть, будь ласка, пане Олеже, на вашу думку, чому Байден проти? Зараз він не говорить проти. Ну, звісно, він говорить, політик він і президент що... Сполучених Штатів. Я просто в пряме питання вам ставлю як журналіст. Я бачу по ознаках і по заявах, що проти. Ну, знаєте, я думаю, що він дуже добре поінформований про те, яким чином здійснюється урядування в Україні. Ясно. Вони знають дуже багато речей, про які ми з вами не здогадався. Давайте я вам просто нагадаю, що в Україні працює величезна група, ефективна група офіцерів ЦРУ, які моніторять все, що відбувається. Тепер поверніться до української преси, ви журналіст. Подивіться, які випливають час від часу речі. По цих 36 мільярдів, які там були проплачені з бюджету. Це великі гроші, але зброї ми не отримали. Про ці внутрішні проблеми, про непрозорість закупівель, про проблеми з сектором безпеки, про проблеми, ми досі не маємо закону про СБУ, який обіцявся там минулий президент, і ми мали його прийняти 5 років назад. І суть цього закону, що СБУ займається контррозвідкою, а не кришує митницю. Чи у нас зникли ці проблеми? Вони не зникли. Вони стали не менш важливі. І тому
І крім всього іншого, напевне, Байден зробив висновок з поведінки президента Буша. Бо Буш абсолютно щиро, і я про це говорив з його близькими соратниками, з керівниками його там адміністрації, з його радниками. Він напроти виступ, його позицію не розділяла його адміністрація, але він це прийняв як особисте рішення. В адміністрації Байдена є там дискусії стосовно України, і основне, що Байден хоче утримати Західний альянс. Він розуміє, що якщо на очевидні речі закривати очі, то альянс може постраждати, тому що, ну, мені колись говорили так, у українського президента проблема Україна, у американського президента проблема світ. Але зараз український президент теж виступає в інтересах отого демократичного світу. І тому ми зараз союзники з Байденом. Але, ну, насправді, покладіть собі руку на серце, ще, і уявіть собі, що ви... Так, завершальне питання, пане Олеже. Так. Вільнюський саміт буде успішний для України? Ваш прогноз? Перше, треба сказати, що ми там не отримуємо оцього офіційного запрошення. Але ми там отримуємо ряд речей, про які зараз Захід говорить. І я вам чесно скажу, спочатку мені сподобалась позиція Зеленського, який сказав, що я не поїду туди, якщо не буде що звідти привезти. То це певний елемент шантажу, але це політичний тиск. Я зараз дуже сподіваюся, що Зеленський буде у Вільнюсі, бо факт відсутності Зеленського у Вільнюсі зробить цей саміт провальним. Я думаю, що нам потрібно пам'ятати, що наступний ювілейний саміт НАТО буде у Вашингтоні, що це вже буде кампанія президента Байдена. І я думаю, що нам важливо працювати у такому форматі Вільнюський саміт і продовження у Вашингтоні. І щоб на момент саміту в Вашингтоні ми змогли, зараз у нас там остання інформація, 23 країни, які підтримали наше повне членство, Португалія, нам треба виходити на інші країни, які ще вагаються. Президент для цього робить колосальні зусилля, дипломатія працює, громадські активісти працюють, журналісти працюють. Тобто нам потрібно до наступного саміту оцю дорогу пройти. Дві третини шляху ми пройшли, нам потрібно ще третину учасників переконати. І, звичайно, демонструвати бажання реально бути сумісним з західними стандартами, з натівськими стандартами, не тільки у тому, як ти працюєш з армією, а взагалі, як ти функціонуєш як країна. Пане Олеже, дивіться, от я спілкувалася з багатьма експертами і політиками перед цим самітом, багато інтерв'ю було, і я все запитувала, чому ми так віримо, що НАТО захистить? Жодного разу п'ята стаття Вашингтонського договору не застосовувалася. От, і вони всіляко намагаються відтягнути цей момент. Мені казали, Лариса, ви не праві, один раз протестували, це була відповідь на кібератаку. Чи можна вважати це повноцінним застосуванням 5 статті Вашингтонського договору? Ні, повноцінним точно ні. Бо у нас були випадки, критично зрозуміло, що там вже ракети залітали на територію країн НАТО. Росія грала там на рівні полу. Але питання абсолютно закономірне. І вперше це питання виникло після того, як вежливі зелені чоловічки окупували Крим. Я ж був на тій конференції у Вільнюсі, коли президента запитали, що б він робив би, чи це в Ризі було, ну, якийсь безпековий форум в Балтії. Запитали, що ви будете робити, і це було якраз там... Вже пішла руська весна, це десь травень 2014 року, коли у нас оголосили вибори президента, і НАТО було абсолютно паралізоване, бо русо-туристів всюди йде, навала, відверто казали, розгублений. Я не бачив ніколи таких розгублених глав держав, міністрів оборони, які приблизно, якщо взяти підсумок, казали, що Путін зробить з нами все, що захоче. І коли запитали президента, там, тоді Балтійської країни, він сказав, він був розгублений, він не знав, що казати на питання журналістів. А якщо у нас з'являться вежливі зелені люди, через рік він уже дуже впевнено говорив, що ми їх будемо стріляти. Почула то вас, пане Олеже, ми маємо закінчувати. Оця думка плавно перетече до наступного спікера нашого інформаційного марафону. Олег Рибачук, голова Центру спільних дій.